Створення нового великого району потребує безлічі правильних політичних рішень, аби реорганізувати старі територіальні одиниці та почати розвивати нову. Свій обов'язок продовжують виконувати і депутати новоствореної Бучанської районної ради. Сьогоднішнє засідання вони вважають результативним. Ми сьогодні зробили дуже велику роботу, проробили, тому що ми передали майно в ОТГ, деяке давно планували передати, і в принципі ми розібралися з питаннями належності майна кожного ОТГ. Комунальним майно передається громадам, і район максимально швидко, не дивлячись на різні політичні вектори, на суперечки, передає майно в ОТГ, тому що ОТГ має можливість його утримувати і розвивати. Депутат додає, усі рішення, які були прийняті сьогодні, пройшли профільні комісії. На погоджувальній раді їх розглядали керівники фракції, тому жоден із присутніх не проголосував проти. Передача ЦРЛ – це, мабуть, найважливіше рішення за сьогоднішній день, тому що там люди, які потребують фінансування, там немає кисню, немає ще питань, немає розходних матеріалів. Проте результативне засідання райради не обійшлося і без конфліктів. Заступника Владислава Дзівідзінського звільнили з посади через те, що він не пройшов усі необхідні перевірки. Тут політики жодної немає, у нас немає конфлікту з політичною силою «Європейська солідарність». Їх представник Дзівідзінський не справився з поставленими задачами. Аби висловити протест, однопартійці Дзівідзінського покинули сесійну залу. На посаду заступника можуть висунути нову кандидатуру. Звільнення відбулося суто з питань, як було сказано, політичних, а суто дійсно з технічних питань, тому що перше дійсно підтвердження НАЗК не провело перевірку по ньому в час, по-друге, він не надав пояснення вчасно. Незважаючи на депутатські суперечки, важливим зараз залишається завершити процес реорганізації та ліквідації деяких підприємств та установ, аби була змога почати роботу над розвитком новоствореного Бучанського району. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».